Сергій Мельниченко – фотограф. Засновник колективу «Міф» Миколаїв Young Photographers. Займатися фотографією почав у 2009 році і за менш ніж 10 років був учасником понад 90 персональних та групових виставок по всьому світу. Переможець українських і міжнародних конкурсів. Неодноразово був відзначений нагородою «Фотограф року», «Золота камера», а останню і важливу нагороду Сергій здобув у щорічній премії «Leica Oscar Barnack Newcomer Award 2017», де виборов перемогу більш ніж у 2700 конкурсантів зі всього світу. Фотографії Сергія знаходяться у приватних та публічних колекціях у Нью-Йорку, Антверпені, Парижі та Києві. Антон Маліновський – журналіст, фотограф. Знімає 2 роки. Все розпочалося з робочих репортажів. Захоплюється арт-фотографією менше року. Зараз у пошуку концептуальних кадрів. За експерименти і проти одноманітності. Так, отже, друзі, наші гості вже в студії. Доброго ранку. А як у вас настрій, як у вас справа, хлопці? Бадьоро. Все добре. Ну, в принципі, тут у нас все стабільно, нічого не змінюється. Але змінюються у нас теми виставок. Face to face. Розкажіть детальніше про цю виставку. Коли зародилася ідея такої виставки? Ідея зародилася в вересні. Цього року? Да, так. Ми з... ребятами з MyArt'у, так, вони запропонували нам зробити цю виставку. І ми так подумали, що ми не можемо робити щось так одне ціле, але ми можемо зробити так, як багато авторів. Ми можемо зробити... Це колективна виставка, так? Так, це виставка колективу. І дуже важко зробити прям проєкт, який буде, ну, от супер, от з першого проєкту по 15-й, щоб було все так ціле, ну, ціле, ціле. Всі різні. Всі різні. І тому ми вирішили просто зробити такий, підособити все під одну тему, зробити виставку виклик до глядача. Тому всі теми, які будуть там представлені, це буде свого роду виклик і буде запропонова глядачу самому додумати, самому поритися тобто, в себе в голові. Face-to-face, але саме до мешканців Миколаєва, та й не тільки всіх, хто відвідує вашу виставку. Так, оцінювачі мистецтва, і це автор і глядач. Угу. Тобто ви, так скажімо, не знаю, як це, ну, face-to-face, в принципі, так, це перекладається ліцом к ліцу російською, так, українського, не знаю, відповідника. Обличчя до обличчя, я думаю, як то, так? Ну, коротше кажучи, ви вирішили трошки шокувати, навіть, наскільки я зрозумів, миколаївського глядача. У чому це буде проявлятися? У різних темах проєкту, тому що ми робили вже виставки по Україні, по Миколаєву, у різних галереях, але то були такі теми, і ми намагалися якось підстроїтися під глядача, але цього разу ми вирішили, що потрібно виходити за межі. Так, Сергій, ти цього разу так само, не тільки куратор, але ще й свої світлини додав до цієї виставки, правильно? Які теми ти зачіпаєш? Молодість, бадьорість, молодість духу, не тіла. Це оголена чоловіча натура, з якою я працюю вже на протязі 7 років, тому буде цікаво, я думаю. А, Антоне, твої роботи також будуть там представлені, так? Так, це будуть роботи з мого зі Славою Тештера спільного проєкту «Війна з війною на рейві». Ми знімаємо саме рейви, поки у декількох містах України, але плануємо далі. Це яких саме? Знімали у Франківську, знімали у Миколаєві, ну ось переважна частина у Миколаєві знята. Знімали також Підиво на Франківському, Калуші. Ну і зараз плануємо там далі поїхати ще по Україні, познімати. А куди саме, ну ось на вашу думку, де можна зробити ось ті такі де знімки? Де є рейв-культура, так, в Україні. Ну, Київ крута рейв-культура, але там вже все відзняли, да? Ну, Київ, багато. Харків, так. Ну в Київ мені не дуже і хочеться, тому що так, там, ну, схема, хто не знімав схему. А чим взагалі рейв відрізняється від звичайної дискотеки? Настроєм внутрішнім. Тобто це певна культура. Тобто це не просто люди збираються потусити. Ну, так, вони можуть і просто збиратися потусити, але все ж таки це певна культура, яка має свої ознаки там. Та й зовнішнім виглядом вона якось різниця, навіть по світлинам можна це зрозуміти. Це просто нічний клуб або це рейв, це дві різні речі. Так, взагалі, і культура, і танці, і культура. В чому особливості ось для вас, так, ось ця основна різниця? Свобода.
це свобода і таке місце, яке, де людина входить у стан потоку з іншими. Тобто, ну, якщо казати про якісь звичайні тусовки, це все-таки про індивідуальність. Там навіть на рейвах, якщо хтось і виглядає як індивідуальність, але все одно, ну там всі виглядають яскраво, так, частіше за все, але все одно це один потік. Це камінюка нашим дискотекам. Це типажі людей, наприклад, у Антона у славних світлинах, типажі людей, вони дуже різняться від людей, які просто відвідують нічний клуб. Так, я бачу світлини, дуже цікаво передана гра з світлом, так, з кольором. І так, люди дійсно на світлинах відрізняються від тих людей, які ми звикли бачити в повсякденному житті чи навіть у нічних клубах. Так, так. Пропоную повернутися ще до виставки Face to Face. У нас всього 15 авторів. Цілих 15. Так. Добре, що не наполовину. Але, думаю, жарти в сторону все ж таки. В нас теми будуть, ну, не до жартів. Там будуть гострі теми підійматися. Я так розумію, і насильство, і страх, так? Так. Автори працюють з різними темами, тому ми ті теми, які найбільш актуальні, ми будемо виносити на цю виставку і показувати глядачам. Тобто кожен автор сам обирав тему, над якою він працює? Ні. Чи було завдання поставлене? Ні, я як куратор колективу, я вибираю теми, котрі підходять одна до одної, тому що ми також не можемо поставити насилля та роботи там з дітьми, там якісь, ми не можемо їх ставити рядом, тому поруч біля один одного. Тому я вибираю, які роботи потрібно показувати все ж таки, і ми от такими плавними сходинками від одного проєкту до іншого, але нам потрібні якісь зв'язні такі моменти між кожним проєктом. Тому це все підбирається індивідуально під кожним. Так, а вже ж. У Фейсбуці в події ви написали, що ваша виставка – це ляпас провінційному мистецтву. А що таке, на вашу думку, провінційне мистецтво? Це насправді не хочеться нікого ображати. Але зараз я так розумію, що не треба ображати. Ні, але просто у нас люди якось не намагаються рухатися вперед. Я не буду казати конкретно авторів, тому що є ті, котрі дійсно хочуть і розвиватися, і дивляться, як це, який стан у мистецтві у Європі, на Заході. Але в нас більшість авторів, вони якось закриваються в собі, в тому, що вони робили 10 років, 20 назад, і вони... Немає розвитку. Немає розвитку, і тим самим вони не дають того розвитку глядачеві. Це дуже погано. Гірше за те, що вони ще такому ж навчають молоде покоління. Так. І вони також замість того, щоб бути, ну, сучасними художниками, є продовженням тих художників, які застрягли в минулому. Тобто ви спостерігаєте таку в них заангажованість? Так, дуже спостерігаю. Ну, це не тільки в Миколаєві. Це проблема в Україні. Це проблема в Україні, в Києві такого хватає, але із-за того, що в Києві купа подій і купа авторів молодих і талановитих, які розвивають, то це просто так не вбивається в очі, не врізається. Але у нас, як місто мале, всі друг друга знають, всі івенти, які тут проходять, всі це обговорюють. Тому тут все це дуже на виду, і іноді складається дуже сумна така картина. Але ради цього ми і намагаємося. І мені дуже подобається, що роблять хлопці, дівчата з MyArt'у. Да, вони організують такі виставки сучасного мистецтва. Майже постійні наші гості. Так. Тому ми намагаємося тим самим глядачеві показати, що не... Це не просто пейзажі, картинки оголених жіночок, там красиві такі, і все, на цьому не закінчується. Якщо оголена жінка або чоловік, то має бути якась і гостра тема, правильно? Ну, і потрібна бути ідея, але просто відзняти голих жінок, це вже не те, що в минулому, але це для глянцевих журналів, але для виставки потрібна якась ідея, тому що ти завдяки цій виставці передаєш якусь тему, ти передаєш якісь свої думки. Ну так, потрібно ж бачити не тільки оголене тіло, а те, що воно символізує, так? Де воно знаходиться, в яких обставинах і тому подібне. І чому воно було знято. До речі, з приводу людей, яких ви знімали, так? Чи ви шукали якихось моделей, чи це звичайні ось ваші знайомі, чи якісь там перехожі? О, слухай, ти класно будеш в моєму кадрі дивитись, так? Як це відбувалося? Будуть атланти такі з вибудованим тілом, чи все ж таки звичайні люди, яких ви звикли бачити? Звичайні друзі, так. Я свій проєкт знімав напротязі двох років.
Так, ось це буде якийсь такий підсумок, тому що я вже хочу завершувати цей проєкт. І у інших авторів теж є різні люди на їх світлинах, тому... На які емоції, реакції взагалі від миколаївців очікуєте? То на будь-які. Це найважливіше, щоб були емоції, тому що мистецтво є мистецтвом, тоді, коли визиває емоції. Якщо прийдуть і почнуть критикувати, Боже, що то таке, я такого не розумію, як з цим жити? Нехай критикують, але ми прислухаємося до тієї критики, яка компетентна. Тому в кожного є свої думки, в кожного є свій вкус, смак, да, і так далі. Але ми прислухаємося тільки до тієї критики, яку ми дійсно вважаємо за компетентну. І критика – аргумент. Так. Але якщо людина просто не розуміє, і то це вже її проблеми, це великі проблеми. А мистецтво сучасне – це те мистецтво, яке змушує задуматися, так? Потрібно не просто прийти подивитися і сказати «Ах, як гарно!» Ні, потрібно трошки… Ми про це, до речі, і з вами вже не один раз говорили, про те, що до сучасного мистецтва потрібно бути готовим. У нас залишається не так багато часу, можете, будь ласка, дати декілька порад, до чого бути готовим глядачам, які прийдуть на вашу виставку? До нестандартних рішень, до прямих звернень. До візуального шоку. Думаю, що варто бути ще готовим не тільки до світлин, так? Тому що ми це означаємо до світлини, а у вас же будуть ще не тільки світлини. Ну, відеопроекції будуть інсталяції, да, тому сьогодні якраз після ефіру їдемо і до ночі будемо займатися монтажем. Пропоную нагадати, коли відбудеться виставка. Завтра у четвер, 24 жовтня, 19:00 на 8-му причалі. 18+. 18+. Попередження, так? Да, це не означає, що діти не потрібні, там, їх не можна брати. Та, ми просто як так. Беріть, якщо ви зможете пояснити. Да, а вже ж. А, ну що ж, хлопці, дякую вам за візит, дякую за те, що розвиваєте мистецтво Миколаєва, за те, що показуєте, як воно може виглядати, які його прояви є.